Всім привіт! В нещодавно відео ми зробили джиг-спіннер. Джиг поставили на монетку, оснастили пелюстком і обмотали пір'ям. Продовжуємо розвивати цю тему далі. На DVD-диску малюємо шаблон хвоста. Лобзиком виріжемо. Далі знадобиться силікон для литя силіконових приманок. Я користуюсь від фірми Silix українського виробництва. Посилання на магазин залишу в описі. Нальємо в чарку, гріємо в мікрохвильовці по 15 секунд, між паузами перемішуючи силікон, поки він не стане прозорий. Гарячий силікон прольємо по всьому шаблону. І притиснемо зверху диску. Розкриваємо. Зайве відріжемо ножицями. Отримали ось такий твістерний хвостик. Силікону треба дати 10 годин вистоїтись. Далі монтуємо на джиг головці. Добавимо пір'я шиї півня. Зайве пір'я підріжемо, щоб воно не заважало грі твістерного хвостика. Слідуюча приманка у нас буде на судака і жереха. Будемо робити ось таку цикаду з тримером. На листі латуні 0,6 малюємо форму цикади. Виріжемо. Нанесемо автомобільний ґрунт через сіточку. Зануримо в розчин хлорного заліза на 1 годину. Ацетоном зітремо ґрунт. Виходить ось такий візерунок. В передній частині просвердлимо 2 отвори. В бруску пропилимо паз. Фрезою або стамескою виберемо місце посередині паза. Розплавимо припій, я користуюсь POS-61. Занурюємо тіло приманки під кутом, приблизно 45 градусів. Достаємо. Обробляємо. Свердлимо отвори. Занурюємо в розчин хімічного сріблення і трясемо 2 хвилини. Посилання на розчин і точна інструкція буде в описі. Зробимо невеличкі пропили в хвостику і відріжемо його. Зробимо його рухливим. Монтуємо через завідні кільця. Запустимо нержавіючий дріт через вушко гачка. Зробимо декілька обертів. І пропаяємо. Відріжемо трохи шерсті кози. Виберемо зайвий пух. Монтуємо його на гачку. Добавимо оченята, трішки уфе-смоли і закріпимо уфе-ліхтариком. Відступивши, робимо петлю. Закріпимо до цикади. Пофарбуємо спину в синій колір. І лакуємо, щоб срібло не втратило блиск з часом. Ось така незвичайна цикада у нас вийшла. Вагою 7,5 грамів. Гра у цикади шикарна, стабільна. Тим паче з такою системою буде менше чіпляти різні водорослі. Оцінка 9 з 10, що ця цикада повинна бути в топі по уловистості в цьому сезоні.
поки готую снасті і жду початку сезону з нетерпінням, щоб випробувати. Для наступної приманки нам знадобиться губка. Переріжемо пополам. Відріжемо тверду частину. Центруємо на шматку посиленої спиці від велосипеда. Включаємо гравер і почнемо обробку. Інший кінець спиці знаходиться в глухому отвору, в пеньку. Обробляємо крупним наждачним папером, в мене зерно 36. Далі зробимо реберця напилком. Основа готова. На 4 розтоперені пальці намотаємо червону шерстяну нитку. Зажмемо в дроті. І пропустимо через тіло приманки. Нитку розріжемо. Трішечки шерсть кози, хоча по смороду від шерсті думаю, що це був цап. Монтуємо шерсть до хвостика нитки. Проклеїмо клеєм типу момент. Приміряємо двійний гачок і робимо отвір. Обмотуємо гачок ниткою. Проклеїмо. Розвернемо на 180 градусів і заводимо в тіло приманки. Зайву нитку відріжемо. Обмотаємо ниткою і проклеїмо, щоб у нас все трималося надійно. Попробуємо. Маркером промалюємо полоски на хвостику за допомогою лінійки. Ось така поролонова рибка у нас вийшла на судака та щуку. В прошлому сезоні ми робили поролонку на трійнику і випробували на місцевих щуках. Попрацював над помилками, які були в тій приманці, і зробили нову версію. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, зустрінемось в наступному відео.